Пока все спят, топливозаправщик номер 1, номер 2, номер 3, это все часть команды. Работает. Подъезжает первый танк на дозаправку. Что у нас есть, кстати, к этому? Смотрите. Мега супер пистолет. Заправляет быстро, четко, коротко. А раньше мы заправляем таким вот бочками. Вот это наш статический запас топлива. Не вес. Часть на схроне, часть здесь, часть еще нужно заправить. Пока у нас не появился пистолет, мы вручную заправляли только сейчас, до 2 ночи. Вот. Почему заправляем здесь? Потому что ребята что наши приезжают после 6, а заправки до 6 работают. Поэтому нам нужно дизеля сюда перевести, а потом и отсюда уже их заправлять. Давайте я вам покажу, что у нас находится в машине, который у нас будет конкретно. Мы людей отправляем дорогу, что у них примерно должно быть. Огнетушитель обязательно. Аптечка модная. Тут весь боекомплект есть. Аптечка показывать не буду, но она есть. Топорик застряли где-то или что. Отрубить что-то. Лопата. Но если еще пока новые не приждались. Но мы застревали уже неплохо. Обязательно канистра с собой. Но это маленькая. Берем еще канистры с собой, чтобы там передать людям, чтобы они могли. Ну, трос другой в машине. Такие тросы у нас есть, 20-тонники. Домкрат и все. Ну, по разным машинам. Машин много, поэтому у нас всего не хватает. Они домкраты в другой машине лежат, там хорошие домкраты. Сколько будет? Мені? Да. Все, включай. Ванька самый главный у нас вообще. Вот без него мы вообще не справились бы. Вот все здесь упорядочено, это все на нем. Я только здесь видимость создаю работу. Он у нас самый главный, Ванька и Горюня. Еще хлопцы есть, но они сейчас приезжают на утро. Еще в нашей команде Тарас Лукьяненко. Он занимается чисто СТО закупкой оборудования. То есть машину Чикина это он чинил, все бусы, которые были поломаны, это он чинит. И он закупает топоры, лопаты, тросы, все это на нем. Поэтому контора работает наша, слава богу. Это наши собираются сейчас на выход. А сьогодні ми їдемо в Чернігів. 6:30. Наш бронированный бус. На якому я вже їздив в Тростянець. Вот это вообще наш парк. Это не весь наш парк. И не все наши машины. Вот только 2 новые машины подъехали сегодня, ребята. Я их первый раз вижу. Тоже мы их заправили. Что можем обслужить, обслуживаем. Именно дача убитая, раздолбанная, поломанная. Но мы ее починили. Она опять едет в дорогу. Спасибо всем, кто поддерживает Диму, чтобы мы починили машину. Кстати, очень реально помогает. Все водители ключи свои оставляют в машинах. Показываю. Ключ в машине. Поэтому они приехали, машины оставили, ключи оставили, техпаспорты оставили здесь. Мы приехали, включили, поехали, заправили, надули шины, все проверили. И утром мы им стараемся отдать машины в полном боекомплекте, чтобы они могли спокойно ехать, ничего не париться. Так работаем. Салют, держи. О, броники самое главное. Самое главное, что у каждого хлопца броники. Выдать их должен был я, но забыл. Ваня, ты на связи? Управляем местом. Все нормально? Машины все готовы? Да, все. О, это Ванька. Молодец, ниндзя. Все, сейчас будет через 5 минут выезд. Доброго ранку. Церква Алмаз збирається в черговий рейд. Сьогодні ми їдемо в Чернігів, звільнений Чернігів. Здається, там вже немає військ окупантів. І ми веземо туди гуманітарну допомогу великим таким конвоєм. Ми вже на під'їзді до Чернігова, десь 30 кілометрів залишилось. Зараз переїжджали через розбитий міст, там зверху зробили понтонний такий новий міст. Ми вже доїхали до зони, де велись якісь бої, вже трапляється розбита згорівша техніка, снаряди, які застрягли в дорозі.
От ми і в Чернігові. Я, чесно кажучи, не дуже добре знаю це місто, хоча був тут декілька разів, але давно. Мені здається, це якийсь центральний район. Тут все не так погано, як я собі уявляв. Можливо, десь на околицях міста все значно гірше. Тут ми бачили один будинок, в який влучила ракета, дійсно страшно виглядає. Ну а ми в першу чергу приїхали в Чернігівську обласну дитячу лікарню, привезли сюди гуманітарну допомогу, там памперси, дитяче харчування, якась їжа. І зараз розвантажимо і потім поїдемо далі. Добре, що ви доїхали вже до нас. Лікарня майже не постраждала, хоча є розбиті вікна. Це в нас вже 4 ночі. Да, 4 ночі вже тихі, без бомбардування. І дні тихі. Сьогодні зранку чули десь перестрілку на території міста. Дякувати Богу, наче. Це від церкви. Від церкви. Алмаз. Добре. Ми живемо і ми дякуємо тобі, що ти даєш нам можливість жити не для себе, жити для інших людей. Дякую тобі за всіх лікарів, за всіх медсестер, за всіх помічників, за всіх працівників цієї лікарні. Боже, дякуємо тобі, що ці люди не втекли, не кинули свою роботу, що вони на місці, що вони виконують свої обов'язки. Боже, благослови їх сім'ї, благослови їх миром, бережи їх життя. І особливо просимо, благослови їх дітей, чоловіків, онуків. Усіх, Боже, благослови. Дай мир, Боже, Чернігову, дай перемогу, відкинь звідси ворога і дай, Боже, нам мир. Тому чекали, але ви дочекалися. Дякую. Дуже дякую. Сьогодні знову пропало світло, і пропало місце, стараються всі встановлювати, Вона жила біля Чернігова, це повернулась тінь, яка пережила окупацію. Ну ще їй пощастило якось. В її домі жило 12 цих військових російських. Все під дулом автомата. Жили під дулом автомата. Олександр Ломака, я секретар міського голови, секретар Чернігівської міської ради. Ми в таких умовах прожили з 23 березня. 23 березня в місто потрапити не було ніякої можливості. Ви знаєте, що місто було під постійними обстрілами, і ви, можливо, бачили, можливо, ще побачите масштаби руйнувань. Є зруйновані повністю райони, які вже не підлягають відновленню. Є велика кількість будинків, які зруйновані, люди залишилися без житла. В місті до початку війни проживало 290 приблизно тисяч людей. Зараз близько 100 тисяч, і вони потребують і продуктів харчування. От зараз тут один із волонтерських центрів, ви бачите, їх в місті більше 10. Більших або менших, це один з найбільших, де ми отримуємо гуманітарку і розвозимо її по району. Ми поділили місто на 13 районів, і кожна волонтерська група відповідає за свій район, особливо лежачі люди, неходячі люди, ну і інші, тому що зараз магазини майже не працюють, і грошей у людей також немає, щоб піти щось купити, і великі черги, насправді. В місті загинуло за цей час більше, ніж 350 цивільних людей в результаті агресії, не в результаті хвороб, не в результаті всього. Це набагато більша цифра, тому що ми в середньому в день до війни ховали 8 людей. Зараз це було більше 40. Деякі дні були і 100 навіть. Деякі дні були 100, особливо коли тут поруч будинок на Мойкова і туди скинули бомбу. Більше 40, 45-50 людей загинуло від однієї цієї бомби. Наступного дня в черзі за хлібом обстріл був і знищили 17 людей. Наступного дня в черзі за водою був обстріл, знищили 13 людей. І це були такі найбільш жорсткі дні. А потім почали літати самольоти і літаки, і скидувати бомби на місто. І, я живу в центрі, я не спав в бомбосховищі, я спав в квартирі. І мій дом ходив ходором, коли пролітав самоліт, ми відчували його. І вони потім в різних районах скидували ці бомби.
І, ну, на жаль, велика кількість цивільних, ми навіть у нас вони числиться зараз пропавши безвісті. Хоча ми знаємо, що от чоловік телефонував дружині, він стояв в конкретній точці, в кількох метрів був вибух і його просто немає. Він згорів і від нього нічого не залишилося. Таких людей, на жаль, багато. Але ну, ми сподіваємося, ми віримо в те, що гірше вже позаду. Але ми розуміємо, що ворог в будь-який момент може повернутися. І ми намагаємося цей час, який нам дає доля, для того, щоб запаститися генераторами, тому що ми жили 3 чи більше тижнів без світла взагалі, без центрального водопостачання і каналізації. Ми довозили, ми генератором піднімали воду, довозили її в деякі райони. Ми не всюди могли доїхати, бо було багато осколків і просто машини не проїхали, порізали вони. І в цих умовах люди деякий тиждень сиділи в підвалі без води, без харчів, бо туди просто не могли доїхати. Зараз є час трошки відновити, хоча зараз знову немає світла, є час відновити трошки інфраструктуру, полатати, не капітально. Ми жили в умовах, коли зв'язок був тільки в центральній частині міста, десь 2-3 тижні ми жили в таких умовах. Нам пощастило, можливо, трошки, що... Але є райони зруйновані у вас, так? Це район Бобровиці, Новоселівка, район Подусівки, і окремі будинки і в центрі, і Шерстянка, і Білова 37, це напроти епіцентра. Це житлові багатоповерхові будинки. Я хочу, щоб ви розуміли, що ворог, я думаю, ви це розумієте, але я хочу ще раз акцентувати, він був прицільно виключно по цивільній інфраструктурі. Виключно. Жоден військовий об'єкт, чи військова база, чи частина військового в місті не пошкоджена і не знищена. Але знищені і пошкоджені десятки, навіть сотні навіть цивільних об'єктів. Це бібліотеки, це школи, у нас 5 повністю зруйнованих шкіл. Ну або частково там половина. Це бібліотеки, це школи, це кінотеатр, це поштамп. От ми бачимо зараз, ми стоїмо, це історичний об'єкт, це наша пам'ятка архітектура. Ось нагору. Наступного дня, після того, як Міноборони Росії заявила, що вони зменшують активність на Чернігівському напрямку, вони скинули 4 чи 6 бомб ось в цьому районі. Центральний ринок, торговий центр, пошта і бібліотека наукова. Це з літака? Це міномет, здається, був. Ну, ми, чесно кажучи, там не військові експерти. От. Я думав, що це літак, але кажуть військові, що це була артилерія або міномети, або там установки .У. Це історична будівля, це будівля збудована Василем Тарновським, це пам'ятка архітектури українського рівня. Готель «Україна», куди влучила бомба, повністю зруйнований. Стадіон імені Гагаріна зруйнований. Біля нього є дитяча бібліотека, вона теж пам'ятка архітектура зруйнована. Кінотеатр імені Щорса, який вистояв під час Другої світової війни, туди влучила ракета 27 лютого на 3-й день. Тобто рівень руйнувань в місті дуже великий, і як це відновлювати? З першого дня, причому Чернігів почали бомбити в 5 ранку 24 лютого. Припинили десь сьогодні 3-й день, коли ми не чуємо вибухів, і містяни, чесно кажучи, ще не звикли до цього. Вони якби швидше звикли за тиждень-два до вибухів, а 3-й день тижня ми ще не звикли до цього. І багато людей досі живуть в підвалах, вони або бояться, або вже звикли, там якийсь колектив у них є, вони готують собі їсти. Але є ті, що не довіряють, так? Ну, звичайно. Тому що ми маємо інформацію про те, що в Білорусі знову концентрується техніка, а тут 70 кілометрів до Гомелю, від Чернігова до Гомеля 70 кілометрів. Тому те, що вони можуть повернутися так само, як і прийшли, це 100%. 21-ша школа практично повністю зруйнована, 18-та школа, тут поруч 19-та школа, в районі Рокосовського 29-та школа пошкоджена також. Ну, тобто багато дуже об'єктів, які зруйновані. І це будуть роки на те, щоб це відновити. У нас було дві можливості отримувати місто світло. Це загальна українська мережа і наша ТЕЦ Чернігівська. Під час військових дій ми були відрізані від всеукраїнської мережі, вона була перебита в багатьох місцях. А по ТЕЦ прицільно ворог завдав десятки ударів по ТЕЦ, і вона зруйнована. І зараз ми змогли починити мережу, але не змогли починити ТЕЦ. Ну це роки. Коли 23 березня ворог прицільними ударами, вони скинули 6 бомб і взорвали мост через Десну, бо Чернігів з 3 сторін був оточений ворогом. А 4-й бік – це річка Десна. Коли вони взорвали мост, ми стали окружені з раундом. Тобто ми були відрізані від поставок їжі, ліків, гуманітарної допомоги. І ворог почав прицільно обстрілювати наші склади і харчів. Тобто вони хотіли зробити гуманітарну катастрофу в місті ще гіршою, тому що ми відрізані
І плюс вони знищували наші склади, прицільно знищували. Вони знищили районну лікарню, там де був роддом, на першому поверсі був пологовий будинок. Постраждали інші лікарні. У нас діти, які народжувалися всі в підвалі. Вони пошкодили базову лікарню нашу номер 2, де у нас були поранені, хворі люди. Там вилетіли всі вікна, і лікарі працювали довгий час в умовах без світла, без тепла і без вікон. А на вулиці було -7 в цей час. Ну і друга важлива для нас проблема, на жаль, дуже багато працівників критичної інфраструктури і лікарень поїхали з міста. І у нас лишилося десь третина працівників, водіїв. Ми водіїв збирали. Ми не мали доступу до нашого кладовища, де ми ховали людей, бо він був на Баттерфайлд, на полі битви. Ми зробили нове кладовище в лісі і в братські могили. Ну, ми підписували їх, ставили хрести. В братські могили ховали людей. От в таких умовах місто прожило 38 днів. Чернігів вистояв цей час. І коли Зеленський дав нам звання «Місто-герой», я говорю, що це не місто-герой, а це місто героїчних людей, які в надзвичайно важких умовах витримали, вистояли і не здали місто ворогу. Ми вирішили, що краще ми всі тут загинемо, але місто ми не здамо. Я прошу тебе, Господи, змилуйся над нашим народом і дай нам мужність і силу боронити нашу державу. Я дякую, Господи, за Чернігів, що він став прикладом героїзму. Я прошу тебе за всіх цих людей, які тут живуть. Дай їм мужності, дай їм терпіння і надіюсь на те, що ми вистоїмо і перемога вже скоро. Дякую вам, я дякую вам за ту підтримку, яку ви місту надали і будете надавати, я сподіваюся. Великий вам подяка і тільки завдяки таким людям, як ви, ми вистояли в цей важкий період. Ми мали намір поспілкуватися з мером, міським головою, але, на жаль, він зайнятий, тож поспілкувалися з секретарем міської ради, який нам ось так розказав, повідав, чим вони жили, чим живуть і як можна допомагати. Добро пожаловать на войну. Вот она начинается здесь. Это вот в подвале этих зданий живут люди. Здесь большое бомбоубежище. И здесь рождаются детки. Вот то, что говорили, помните? Вот. Это больница, в которой детки рождаются. До сих пор там живут люди. До сих пор. Это здание полиции. Это здание управления юстиции. Сюда прилетела ракета российская «Искандер». Вот воронка. Ми зараз приїхали в ту частину міста, яка постраждала значно сильніше, ніж ту, в якій ми були до цього. Тут вже дійсно будівлі зруйновані, лікарня і відділок поліції, і військова частина. Можна побачити воронку від, як каже Паша, від ракети «Іскандер». Дивіться, нічого немає. Це ще не страшно. Мій будинок там, але ми не поїдемо туди. Я не можу. Воно не видно. От по тій вулиці майже останній. От мій будинок там. Його немає. Його просто немає. І там поле. Вибите поле. Я не можу психологічно туди доїхати. Зараз от проїдемо трохи далі, там недалечко. Дивіться, які руйнування. Ми приїхали в частину Чернігова, називається Новосілки, це як передмістя, таке приватний сектор переважно, він дуже сильно постраждав. Уничтожают мою страну. Уничтожают. Президент Рейган сказал однажды, что Россия – это империя зла. І це правда, Росія – це імперія зла. Просили бути дуже обережними, тому що тут багато різних гострих предметів. Ось дивіться, автомобіль згорів.
Власне, Паша, один з наших волонтерів, він сам з цього району, він тут жив раніше, але каже, що від його будинка, скоріш за все, нічого не залишилося. Це з літака, да, такі бомби скидували? Там 500 кілограмів. Одна з воронок, яка залишилася від цих авіабомб. Ось це воронка. Окна, которые на крыше с рамами. Это 500 килограмм. Нас разбомбили российская авиация. Очень много погибших людей. Очень всех жалко. Ну, вы сами можете видеть масштабы всего. Вот такое вот поле. Все, там внимание. Поле. Вот, смотрите, видите поле? Вот там, где я живу, поле. Это типа демонстрация силы или что? Я не знаю. Это просто нету моря. А блокпост стоял тут 1-2 дня, его на второй день разбили, а они 5 дней подряд бомбили село самолетами. У нас тут кто живет, тут, если люди пооставались, я вам даю гарантию, тут ни один человек снарядов не боится. Я не боюсь снарядов. Пускай они рвутся, я их не боюсь. Это ерунда. Когда летит самолет, это все. Это совсем другие ощущения. Вообще. Вот смотрите, что можно сказать об этом. Вот некоторые дома не остается ничего. Миномет такой автоматический, большой. И он бьет по домам, вот так вот по кругу. Бах, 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 бах. Отстрелялся и уехал. Мы случайно попали, когда мост. Мы были за мостом, когда мост развалили. И потом через неделю мы пытались переправиться. Так вот, кстати, что со стороны вот Ульяновки, Новоселовки, плохи работали по нам. Там и техника на той стороне наша. Когда стреляла артиллерия, это ни с чем не сравнится, когда работает авиация. Это совсем другое. Ось так, жили собі люди, горя не знали, а потім прийшов руський мір. Изначально неделю было тихо, потом начали бомбить танками с соседнего села. Потом артиллерией без перестанку несколько дней. Потом авиация начала работать уже, и получается, что они бросали бомбы, и я знал, что если я не уйду, то уже все. В любом случае прилетит. Смотрите, все дома, все, практически все повреждены. Мало осталось. Там вот мы не видим, там поля. И там вот поля. Вот моя улица, ее отсюда мы не увидим, она вот здесь, в этом районе, за этими домами. Ее нет. А вон моя улица последняя. Я не поеду. Я, может, и хотел бы, но не поеду. Колоночка едет, наберем водички. Вы тут были с самого начала, как оно Да. все грохотало? Да. Как вы это пережили? Как? Вот пережили. Я живу дальше, на другой улице, с ребенком-инвалидом. Не ходячий. Да никто столько ничего не помог. Ни капельки не привезли. Голодные сидим. В хате держаться. 3 градуса в хате. В городе была помощь, но тут никакой помощи нету. Сюда бахали, стреляли, сюда никто. Скажут на Бобровицу, никто не едет на Бобровицу. Никто, ни один человек. Мы туда не поедем, кажу, вот. Дивіться на цього бідненького котика, він, здається, обгорів, не знаю, постраждав теж, мабуть, від цього всього, біднесенький. Нема ничего, ни воды, ни свету, ни газа. Нету ничего у нас. Никому мне не надо уже, никому. Кто куда поезжал? Например, я 5 дней у соседей посидела в погребе, а потом ребенок у меня же заболел. Я не могла, вот там же держаться нельзя, холодина. Но же не выйди, не вылези. Мне треба тянуть ДЦП, она не ходит, только на коленках ползает. Стреляло, бахало. И
мы сидим на крылечке, но мама, пригнись. Я пригинаюсь, думаю, что Бог даст. Ну, окна повырывала, повытягивала. Полсарая там, ямы повырывала в огородах. Так, дома, так, без ничего, без окон поставалось. Что где зачепило, брало. Такое, не дай Боже, не хочется вспоминать. Як оделись, так и ходим. Не раздаемся, не разбываемся. Ну, холодно. Холодно все там. И холодно, и когда били, стреляли, так тоже думаешь, у чем будешь, да хоть в Чечевце, не в Чечевце будешь. И оттуда бомбят, и оттуда бомбят, и оттуда, и оттуда, и оттуда, оттуда, с всех сторон. Горит, стреляет. Страшно. Мой возраст пережили, а то Отечественную войну, а теперь пришлось это переживать. Есть магазины, где вы что-то можете Нет, разбомбили все здесь. И да, в город нам далеко, так куда я пойду, мне не дають. ноги отказали, так куда я пойду? Никуда не пойду. И долго оно тут будет, вы не знаете, вы подскажете нам. Бог святый знает. Уже люди ходят по улице. Да, трохи уже. Люди ходят, мы уже привыкли. Они стреляют, а мы идем. Они стреляют, а мы идем. Надо пойти водить, еще. Ну не будешь же ты голодный сидеть, что же треба приготовить. Идем. Это значит так надо. Идет, стреляет, перед тобою падают, или за тобою падают, и жилетки эти разрывают. Люди кто куда поезжал, у кого где кто-то есть, поезжал. Ну, машины у кого молодые в основном. Взрослые ехать, с им ехать, надо взрослых. Пенсии на 2 месяца не дали. Ну, с ним поехать. Вот так, картошка в погребе едет. Для консервации, что такие помидоры. Бурок да помидор. Вот так. Возьмите в руку, чтобы вы понимали, насколько он опасен. Тут возьмите, он чувствуется, он очень опасен. Очень. В подвале, в И в погребе, я не могу. А я сидела. 2 дні в хаті, а то в погреб спускалася. Що робити? А куди, як нікуди? Нам дозволили ще познімати ось цей згорівший танк, який зміг якимось чином заїхати вже на околицю Чернігова, ну але далі в нього нічого не вийшло. Видно м'ясо. Там ще видно мертвого танкіста, механіка, залишок якоїсь снаряда. Просили не підходить, дуже небезпечно. Тут кулемет горівший. Тут загинув один російський солдат, рядовий. Одного сержанта взяли в полон і командира батальйону взяли в полон. Це вже тепер буде як пам'ятник для міста. Центр Чернігова, і ми приїхали сюди ще забрати деяких жінок на евакуацію. Не всі залишаються в місті, все ж таки. Ще невідомо, що чекає його. Війна не закінчена, тому так, деякі жінки покидають, ми їх беремо з собою і довеземо до Києва, ну а далі вони будуть вже рухатися до Німеччини. Ми приїхали в церкву, тут у них підвал, такий бомбосховище, в якому ховалося десь 30 людей. Здесь мы провели 40 дней фактически. Вчера, вернее, сегодня ночью была первая ночь, когда мы ночевали дома. Ага. А так, до этого все ночи фактически с начала войны, вот 24-25 февраля мы уже были здесь. Спальные места. И вот там еще спальные места. Ага. Ох, ничего себе. Да, тут 33 человека спало. На всякий случай нанесли сюда воду, оставили биотуалет, потому что если здесь случайно завалит вход, то перспектива остаться здесь могла быть надолго. Сначала нас тут было, нас 4, семья, плюс тесть, теща 6, и еще было соседей человек 6. А потом с каждым новым взрывом людей все больше и больше. Потому что вот этот райончик города, он пострадал в первых 3 недели, даже первых 2 недели. И вот тогда, когда все начинало взрываться, тут вот школы, если вы проезжали, вот, которые взрывались, вот это все здание, мы были здесь в подвале, все здание ходило ходором. Хотя здесь 2 километра.
Поэтому очень все было жутко, и люди сюда бежали. И потому что, по сути, в округе это единственное такое глубокое место, где можно, ну, хоть как-то в подвалах. И здесь вот начинались наши первые собрания. У нас каждый день мы собираем людей, и они приходят. Вот сейчас 35-40 человек собирается на служение. Сначала это все было здесь. Но потом, когда мы здесь перестали помещаться, там стало тише, мы поднялись на первый этаж. А вчера было первое служение на втором этаже церкви. Так что было по-своему интересно. Мы уже, правда, теряемся в датах и днях. Для нас это все просто один большой сплошной день. Ну, вот так. Живем. І слава Богу. Ось так виглядає церква, яка зараз допомагає місцевим. Це вже не зовсім Чернігів, це на виїзді таке село Старий Білоус. І тут вони роздають і гуманітарну допомогу, і в підвалі прихищали людей під час бомбьожок. Так що знайте, приходьте, якщо потрібна якась допомога. Ось сюди, Старий Білоус.